Конституційна асамблея Венесуели, яка підтримує Ніколаса Мадуро, позбавила лідера опозиції Хуана Гуайдо депутатської недоторканності. Так вона схвалила судове розслідування щодо політики, що може стати першим кроком до його арешту. Гуайдо очолює Національну асамблею, парламент, де більшість в опозиції. У січні він також оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента, заявивши, що переобрання Мадура на другий термін було сфальсифіковано. Гуайдо визнали легітимним лідером США і більшість інших західних країн. Сам опозиціонер каже, що не визнає рішень, які ухвалює нелегітимна влада. Теперь режим должен решить, каким образом все обернется. Сегодня у него есть выбор, поскольку именно он похищает людей. Этот режим устанавливает цену, которую нужно заплатить, чтобы разрешить конфликт и выйти из кризиса. Люди в Венесуэле уже определились, и ничто не может их остановить. 1 квітня Верховний суд країни залишив у силі заборону для Гуайдо виїжджати за межі Венесуели. У лютому лідер опозиції відкрито порушив це рішення і поїхав у тур латиноамериканськими країнами, щоб заручитися підтримкою. Прокуратура Венесуели почала розслідування щодо ймовірної причетності Гуайдо до інцидентів насильства в січні. Однак ніяких офіційних звинувачень опозиціонеру не висунули. Депутатську недоторканність з Гуайдо зняли на вимогу прокуратури. Ніколас Мадуро сказав, що Гуайдо повинен постати перед судом і назвав його маріонеткою США. Тим часом тисячі венесуельців прорвалися через барикади уздовж кордону Колумбії з Венесуелою. У лютому Ніколас Мадуро заблокував дороги, які пов'язують дві країни. Його метою було не пустити в країну тонни гуманітарних вантажів, які направили США і інші країни. Оскільки всі під'їзди до кордону були перекриті, тисячі венесуельців були змушені перебиратися через річку, щоб потрапити в Колумбію та купити їжу або ліки. Однак останнім часом через дощі переходити річку було занадто небезпечно. У кожному четвертому медичному закладі світу немає водопостачання. Це загрожує здоров'ю 2 мільярдів пацієнтів. А в кожній п'ятій лікарні планети відсутні санітарно-технічні системи, що створює небезпеку для 1,5 мільярда осіб. Про це в новій доповіді повідомляють ВООЗ і ЮНІСЕФ. В таких больницах 15% пацієнтів заражаються інфекційними болезнями. І дуже серйозно те, що із-за родів в антисанітарних условиях ежегодно вмирає мільйон матерей і новорожденних. Згідно з дослідженнями, найбільше лікарень без водопостачання та каналізації працює в Західній Африці. І тільки половина медичних установ нерозвинених країн світу обладнана водопроводом. При цьому кожна п'ята дитина планети народжується в неблагополучних країнах. В біднейших странах мира ежегодно 17 мільйонів жінок рожають в больницах з антисанітарними условиями. За словами доповідачів, відсутність водопостачання і каналізації, а також проблеми з утилізацією медичних відходів сприяють поширенню інфекційних захворювань. Найбільшу небезпеку це несе для пацієнтів з послабленим організмом. Представник ВООЗ Брюс Гордон вважає, що результати дослідження свідчать про крайню недосконалість системи охорони здоров'я. Майже 60% всіх нових машин, проданих в Норвегії у березні, були повністю електричними. Такі дані наводить Норвезька дорожня федерація. Статистика побила світовий рекорд. В этом месяце у нас вау-месяц, просто безумие. Впервые доля полностью электрических автомобилей на рынке Норвегии превысила 50%. Машини з батареями замість бензинових або дизельних двигунів звільнені від податку. Це змінило норвезький ринок легкових автомобілів, давши поштовх таким компаніям, як Tesla і Nissan, і скоротивши продажі Toyota, Daimler та інших. Это моя первая машина, и я выбрал ее в основном из-за налога. Налог на машины в Норвегии очень высокий, но на электромобили его нет. То есть главная причина – окружающая среда, а еще дорожные сборы. Загалом у 2018 році продажі повністю електричних авто в Норвегії зросли до рекордних 31%. Роком раніше вони становили близько 21%. Самая большая трудность – это скорость изменений, особенно если говорить об инфраструктуре зарядных станций. Нужно достаточно быстро создать всю инфраструктуру. Попит на електромобілі був настільки великий, що деяким покупцям доводилося чекати свою машину, оскільки виробники не встигали їх доставити. На самом деле ми купили машину. Надіюсь, получимо її завтра. Нам нужна була машина. І в наші дні електромобіль – хороший вибір. Він не вредить окружающей среде. Це хороші машини.
До 2025 року країна планує домогтися того, щоб всі нові автомобілі, які купують норвежці, були повністю електричними.